центрі гуманітарної допомоги «Совине гніздо» зареєстровані в Ужгороді внутрішньопереміщені особи щотижнево можуть отримати продуктові набори. Здійснюється це за попередньою реєстрацією в онлайн-формі, а згодом на місці особа отримує спеціальний талончик на продуктовий набір. Підходите, сідаєте на стільчик, у вас в руках лише ваша довідка і лише ваш код. Всі інші документи ви не дістаєте, реєстратор не даєте. Тільки в разі, якщо вони вас про це попросять. Зрозуміли? Цього тижня продукти отримали ті особи, які з 1 квітня 2023-го ще жодного разу не зверталися по таку допомогу. У наборі, серед іншого, крупи, консерви, солодощі та чай. Сформувати його волонтерам вдається завдяки німецьким партнерам. Не можемо більше як 100 пакетів видавати за раз, бо немає надходжень тепер продуктів. Можуть всі, хто зареєстрований в місті Ужгороді і хто не отримував там більше 3 місяців. Буває таке, що хтось реєструється більше, просто ми відсіюємо тих, хто вже там не пройшов ще цей срок. Ми би хотіли всім видати, але така ситуація. Також у «Совиному гнізді» є дні, коли ВПО отримують гігієнічні набори, побутову хімію тощо. А у спеціально визначений час сюди приходять мами із дітьми. Внутрішньопереміщені особи можуть завітати до центру щоденно, зокрема по одяг за сезоном. Волонтери попередньо його сортують та виставляють на вибір. На місці особа може підібрати, що їй потрібно. Тут є як допомога від закордонних партнерів, так і донації від ужгородців. Поділили на секції, є дитячий одяг, є чоловічий, жіночий, це все розвішується. В основному приносять якісний одяг, якісне взуття. Це нам також, особливо взуття, потрібно постійно. Одяг, бачите, є і матраси, є коляски дитячі, якщо це потрібно. У нас по вівторкам дитячі дні, бо мами приходять із дітками, іграшки, діти тут собі ходять, вибирають ігрушки. І плюс, що там треба, памперси, все, що треба маленьким дітям. Усю актуальну інформацію щодо заходів та акцій, реєстраційні форми та анкети можна знайти на офіційній сторінці Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо» у мережі Facebook чи у телеграм-каналі.